Після жабячих лапок на Перечинщині Закарпаття отримало ще одну родзинку гастрономічного туризму – равликову ферму. Унікальність полягає в тому, що аналоги у Закарпатті їй немає і знаходиться вона в селі Нижнє селище в Хуському районі. Фермер із Закарпаття Михайло започаткував доволі незвичну для Закарпаття справу – чоловік розводить равликів. Проект взялися втілювати у Нижньому селищі. Виникло не спонтанно, але вже співпраці з однією відомою людиною, яка вже равликами трохи давніше займається, він активно розвиває в себе в центральній частині України. Пан Михайло каже, зацікавився равликами декілька років тому. Спочатку сам скуштував, а потім вирішив вже зайнятися масовим розведенням делікатесу. Десь 3 роки я вже їх їм, мені вони сподобались, вони дуже мені смакують. А через те, що ціна на них така досить кусюча, навіть в наших українських супермаркетах, відомо, що український продукт, він трохи дешевший за аналогічний європейський. В наших супермаркетах кілограм вже на півфабрикату можна придбати там від 950 тисяч гривень. На питання, яка різниця між равликами, яких ми бачимо після дощу, і тими, яких вирощують на фермі, Михайло Дем'ян розповідає наступне. Той звичайний, який ви бачите в парках, можете їх бачити десь в лісі, то виноградний равлик. Він розповсюджений, широко розповсюджений у нас на Україні, вірніше, в західній частині України. Це вид равлики, що у нас ми вирощуємо, це Сперса Мюллер. Він трохи менший з розмірами від дикого виноградного равлика, але зате має м'ясо смачніше. Досі на Закарпатті равликів як делікатес тільки збирали, а перша ферма запрацювала цьогоріч, і вона здатна вирощувати до 10 тонн на рік. Дублювати когось також нам сильно не хотілося, нам хотілося щось своє мати. Раціон цих створінь багатий, адже від нього залежить їх смак. Годують спеціальним кормом раз на день, а далі тим, чим багата природа – травою. То в дикій природі, звичайно, що дощ не кожного дня йде. У нас дощ йде кожного дня. Крім цього, ми їм тут забезпечуємо кормову базу. Вони себе вільно так прекрасно відчувають в наших умовах. Равлики полюбляють вологість. Щоб підтримувати сотні таких створінь на фермі, сконструювали систему туманного поливу. Попит на таку продукцію на Закарпатті поки невеликий, а ось за межами краю та країни чималий. Тому здебільшого вирощують равликів для продажу. У нас на Україні ще культури споживання равликів. Не то, що немає, вона є, але ще дуже мало хто їх вживає в їжу. Багато хто просто не ризикує спробувати делікатес, але пан Михайло каже, м'ясо ніжне і у кожного різні асоціації. Наважився, потім скуштував, нічого, сподобалося, навіть дуже сподобалося. І вже потім спокійно, таке вже потім ставлення, як до звичайної свинини, просто так собі вживаєш в їжу, як звичайний продукт. Поки що тут готують равлики за 3 рецептами. Зараз у нас знаходяться равлики, приготовлені по 3 рецептам. Цей зелененький – це равлик шафрано. Другий вид у нас по-бургундськи – це класичний французький рецепт. Думаю, про нього всі знають, всі чули. І третій вид у нас на даний момент равлик по-закарпатський. З місцевим сиром, там є навіть свіжий творог. Вдалося скуштувати і нам. Мені нагадує свинину, дійсно. Свинину або навіть телятину дуже м'ягеньку. Це ви перші, в принципі, сказали, що нагадує телятину. На фермі вже облагороджують спеціальні альтанки. Чекають гостей, туристів з цілої України. Показують повний цикл вирощування і, звичайно, дегустація. Щоправда, така страва не з дешевих. Ще дорожча ікра, але її поки не збирають. Взагалі про корисність цих червоногих молюсків знали ще з далеких часів. Мають вони велику концентрацію холіну та ретинолу, що корисно для людського організму. Тому цю ферму можна вважати ще одною родзинкою Закарпаття.